Як краще. Можна сидіти, якщо можна, якщо добре чути, так що все в порядку. Ну, я хочу, звичайно, в першу чергу подякувати і адміністрації музею краєзнавчого за те, що вони надали нам можливість звернути нашу виставку на вершині світової слави і, очевидно, вам особисто за співучасть і співорганізацію цієї конференції. Тому що, власне, Івано-Франківську чомусь ми хотіли зробити цю конференцію. Івано-Франківськ дуже таке інтелектуальне місто. І напевно, можливо, ім'я Франка, таке, знаєте, його патрона, воно формує цю особливу ауру. І тому нам дуже приємно, що, власне, Івано-Франківськ відбувається і виставка, і конференція. А тепер, значить, моя тема – Микола Лисенко і Соломія Крушельницька чи в житті і творчій діяльності